Ця кімната призначена для роботи із тілом, із дихальні тут вправи ми проводимо, а також ми тут працюємо із дітьми з особливими потребами. Центр арт-терапевтичної допомоги відкрили на базі одного з дитячих садочків Кропивницького у квітні. У центрі працює 20 психологів різних напрямів, розповіла керівниця організації Наталія Цумарєва. Ми використовуємо метод інтегративної арт-терапії, яка включає не тільки там зображення чи ліплення чогось, чи взаємодію з іграшкою, з піском, з образом, з символом, з метафорою, а також роботи із техніками дихання і включення тіла. Ми працюємо із дітьми та дорослими, які зазнали психологічних травм, які принесла війна. Це тривожність, страхи, підвищений рівень збудливості, агресивності, знервованості, стурбованості. Перш за все, психологічної підтримки потребують діти з родин переселенців. Більшість з них втратили відчуття захисту. Аби подолати страх, терапевти використовують іграшки. Ця іграшка може допомогти перейти від стану жертви на захисника у цієї маленької іграшки. Не я боюся, а ця іграшка боїться. На базі центру проводять навчання та майстер-класи для практичних психологів. Під час одного з таких виготовляють іграшку друга для дітей. Окремо ще ми можемо виокремити вушка. Ми і самі отримуємо допомогу в цьому арт-терапевтичному центрі, тому що нам теж треба свій ресурс як психологів відновити. Центр працює для людей різних вікових категорій. Є індивідуальні групові заняття та онлайн-консультації. Заклад має філії в Кропивницькому, Олександрії, Бобринці, Новомиргороді та Пантаївці. Аби отримати психологічну консультацію, слід зателефонувати за одним з номерів на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.